На Росії змінюють позиції або, принаймні, я так розумію, офіційні назви стосовно війни в Україні. Речник президента Росії Дмитро Пісков в інтерв'ю московському виданню «Аргументи і факти» визнав, що війна в нашій державі – це вже ніяка не спеціальна військова операція їхня. При цьому він назвав Захід стороною конфлікту. За його словами, РФ робитиме все для того, аби не допустити деокупації Криму і частин Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей.